Вітаю! Продовжуємо оглядати книги з макулатури. Нагадаю, що будь-які з цих книг ви можете придбати, написавши в коментарі під відео, або в описі знайти контакти під відео і в описі каналу контакти, з якими можна зв'язатись. Сьогодні у нас тема рибальства. Ось така підбірочка книг. Почну з найцікавішої, на мій погляд, це «Любительське рибальство». Ця книга чим вона цікава? Тим, що вона видана в Україні і стосується саме України територіально. Тому що радянських книг про рибальство було багато, але так як Союз величезний, і там могла бути риболовля інших країн, які до нас зовсім далеко і не підходять для нашої території. А це виключно по українській на той момент Радянській Республіці. Отже, книга, видавництво «Урожай», 77-го року, Київ, під редакцією кандидата біологічних наук Семенова. Ось тут є у нас анотація. Тобто, бачите, тут розказується про різні прісноводні риби, про охорону водойомів, рибні запаси, описані предмети любительського риболовного інвентаря, устройство різних снастей для літньої, зимової риболовлі і так далі. Тобто книга призначена для широкого кола риболовів-любителів. Дуже багато корисних порад для початківців і так само для тих, хто має досвід в риболовлі. Так, подивимось, які в нас тут ілюстрації, тут де вступ взагалі про охорону водоємів різних, як, що. А далі ось іде розділ «Прісноводні риби, раки Української ССР». І далі по різних, різних як там, сімействах, щукові і так далі, все про них описується. Карпові, плотва, єлець, головаль, язь. Я такої риби навіть не знаю. Пам'ятаю лише там, що в нас в селі ловили. Карасі, короб, рідко колись десь там була навіть щука. Здається, коли там якісь стави проривало і та риба попадала в річку. Усачу, киля. Була баба. Був, хто там ще? Якийсь йоршик чи що, то рідше попадалось. І в принципі все. А, плотва. Це те, що я пам'ятаю з дитинства. Ходили ось такою вудкою. Бувало, в когось була фатка. І нею ловили. То було цікавіше, але вона велика, важка була, то були старші хлопці. Вони були лише вудочки. Сімейство в Юнові, бугрі, судак, окунь. А, окунь, напевно, був. Чи йоршик. Може і окунь, і йорш був ще в річці. Йорш це такий колючий, здається, попадалось. А, раки. Ще в знайомого був там ставок. І ми ловили там раків. Запихали руки в нори, нащупували і витягали раків. Було лише дуже неприємно, коли ти міг попасти на того рака, який з м'яким панцирем, тобто чи він змінював щось там, чи як. Я в цьому не розбираюсь, але коли натрапляєш на нього, то це трошки неприємно було. Так, елементи любительської та спортивної риболовлі, снасті. Ось тут різні вудлища, катушки. Різні креслення, от що подобалось в тих радянських книжках, бачите, тут дуже чіткі креслення. Тобто цим дійсно займались люди, які в цьому мали толк. Або ось ці от малюнки. Це бомба. Ніби не фото, бо фото важко зробити такої вудочки, щоб ти її якось адекватно, гарно сприймав. А тут, подивіться, всі креслення, все в міліметрах, все чітко. Малюнки супер. Дуже мало технічних книг попадається, але
Це важлива література, особливо література технічно-україномовна. Я її навіть стараюсь оцифровувати, тому що там можуть бути якісь терміни, ще щось, які вже вийшли з вжитку, але це цікаво досліджувати. Тобто технічної літератури дуже мало україномовної. І це коли там всі кажуть, що все було доступно в Союзі на всіх мовах, ніхто нічого не забороняв. Але йдеш в армію, будь добр, російський, російською спілкуйся. Їдеш в місто російською, хоч бути керівником російською, хоч в космос полетіти, мусиш спілкуватися виключно російською. Ось такі от всі креслення, поради, як це все, я так розумію, виготовляти. Ось дивіться, які штуки. Цікаві. Риби, катушки. Ну це, напевно, в Союзі такі катушки. Це прям для еліти. Я не знаю, я бачив лише такого типу. Ось такі. Це лише сучасні. Ось, ну малюнки просто бомба. Схема, що складається. Удилище, леска, поплавок, грузило. Мотовильце з запасом лески. Як закидати? Ну так ми не вміли, звичайно, закидати в дитинстві. Ще різні поради, схеми. Тут вже любительськими спортивними снастями саме як ловити. Тут якісь схеми, річок, можливо, місця, де там, як. Бачите. Ну, книжка дуже класна. Приманки, жучки, дивіться, тільки як намальовані. Способи уження риб. Уження мірних риб. Амури, головаль і так далі. Ну, я прям прогортаю цю всю книгу, тому що, як на мене, це дуже цікаво для риболовлі. Є фотографії трохи. Щука. Це вже все там поради по ловлі. Навіть допомога невідкладна. Можуть бути проблеми. Про спортивне рибальство. Це вже історична довідка. Бази. Це вже все не актуально, звісно. Правила змагань по спортивному рибальству в Українській ССР. Заявки і так далі. Ну, це вже така частина. Література. Можливо, хтось буде щось шукати. Ось є список використаної літератури для цієї книги. Книга «Охота зі спінінгом», воєнне іздательство, 51 рік. Ось такі ось книги. Зміст, на жаль, трішки постраждав, тому ми повністю його вам так і не покажемо. Але більша частина збереглася. Ось така ось книжечка. Далі в нас йде підбірка «Риболов-спортсмен». Я так розумію, це альманах, який виходив, напевно, щороку, можливо, частіше. Бо це 10-й випуск, цей не вказаний, 48-й, 51-й. Ну, вони йдуть, навіть бачите, шрифт все те саме. Тобто це з однієї серії. Альманах, книга 10-та, фізкультура і спорт, Москва, 58-й рік. Відкриваю її. Так, відкриємо зміст, щоб розуміти структуру цієї книги. Перша частина, я так розумію, це якісь як розповіді художні. Потім по водним просторам нашої родини. Ось бачите, тут же наша родина, це Ока, ще якийсь Селігір. Ну, а вон по горам, ним рікам Карпат і Сибір. Тобто тут нам лише Карпати актуальні.
в наших друзів підводна охота і риболовний практикум. Це може цікавий розділ якраз. А, він доволі великий. Ось ще є продовження. Кукурудза в Карпатах знову. Так далі. Ну, можете подивитися. Наклад книги 100 тисяч примірників. Ціна 7 рублів 50 копійок. До речі, попередню не бачу. А, попередня рубль 40 коштувала. Ну, ця вийшла, виходить, теж до реформи, тому вона значно дешевша. В 59-му році була та реформа, і ціни перецінились. Так, дивимось. Я розумію, що перша частина це ось якісь творчість, все, історії, напевно, про риболовлю. Не знаю, скільки там технічної інформації. Але думаю, що це художні все твори. Так, по водним просторам це так само, такий альманах. Так, так, так. Підводна охота. Маску. Як самому зробити маску? Ну, зараз, думаю, мало хто про таке задумується. Як самому зробити маску для пірнання? Це взагалі. Скло, розміри, креслення резини, я так розумію. Ну, це унікальна штука, саморобні маски. Було би цікаво побачити в когось. От, з практики. І тут теж в основному текст. І він виглядає так, як я бачу, що там є діалоги. Тобто часто, я так розумію, там в Арктиці. Ну, це нам не дуже актуально. В Карпатах. Якщо є діалоги, то це, я розумію, якась художня частина. Ось вже щось з практики. Ловля щуки спінінгом на груз. Ось якісь дає схеми. Катушка з барабаном. Тут же йдуть трохи поради з практики. Всякі лідоруби. Ну, ці креслення, це капець. Тобто тоді люди мусили робити все самостійно. Тоді нема такого. Пішов і купив. Зараз є гроші, можеш придбати будь-що, мені здається. Все питання ціни. Ну, ось такий альманах. Наступний випуск. Він 59-го року. Тобто це прямо наступний за 10-м, я так розумію. То був 58-й, це 59-й. Ізбрані розкази і статті. Ось хтось теж малював якусь собі схемки, позначки. Наклад 80 тисяч, ціна 8 рублів 10 копійок. Ось тут вже чітко перший розділ і підписаний. Розкази і очерки. І далі з риболовної практики. Два розділи всього-навсього. Ну, все чітко. Можете почитати, можливо, якісь теми, які вам безпосередньо цікаві. Так, розкази ми пропустимо. Попробуємо подивитись щось тут з практики, якісь картини, бо по змісту ви змогли прочитати і зрозуміти, чи щось цікаве. Я подивлюсь картинки. Все чорно-білі. Насті, мушки, обманки, сохранення щук, всякі саморобки. Ну, я думаю, це не для всіх риболовів. Зараз багато риболовів, напевно, звикли, що їм щось треба, можна купити, а не виготовляти власноруч. А ось для майстрів, які люблять щось робити своїми руками і хотіли би порибалити, ця книга, напевно, буде досить цікава і актуальна. Так, а тут два випуски вже в м'якій обкладинці і значно сучасніші ми бачимо. Це 88-й рік і це, відповідно, 91-й. Тобто він виходив дійсно щороку. Це альманах. Ось які тут розділи. Виходив він з 50-го року.
теж кольорові малюнки до цих розказів і очерків Рибальського костра розділ. Судочкою і рюкзаком. Теж такі кольорові фото. Зимова риболовля. Форель. О, тут же такі кольорові. Ну, бачите, ніби воно в кольорі ці малюнки, але сучасніші малюнки, вони, ну, бачите, в рази менш точні, ніж старі, де були з чіткими розмірами, з кресленнями. Ось. Ну, мені ті катушки були намальовані значно цікавіше, ніж ось ці в кольорі. Тут вже якісь практичні поради. Так, ну і звісно, покажемо зміст. Ось так. Рубль 30 вона коштувала, ця книга. Наклад її 300 тисяч примірників. Тобто кількість рибалок, яким цікаво. Ця книга значно збільшився. 91 рік, можливо, це останній випуск альманаха. Можливо, він виходив і довше. В кого є, в кого був, було б цікаво почути ваші коментарі. Ну, тут гарні малюнки кольорові, прямо як в якихось дитячих книгах. Тут ще, можливо, для того, хто любив почитати про якісь подорожі, ще пригодницькі розповіді, оповідання. Було би цікаво це. Бо тут займається половину книги. Всілякі. Мене нещодавно запитували, чи є в продажу ще ці леза. Бачите, тут навіть показують конкретно їх, чим розрізати? Що використовувати для розрізу там, матеріалу? Лезо. Не було ніяких канцелярських ножів масово розповсюджених, як зараз. А зато все знали. Щось треба гостриму розрізати. Візьми лезвіє. Як казали тоді, принаймні в мене. Ось зміст. Технічна інформація 300 тисяч примірників, ціна 5 рублів. Ну, так як тоді пішла інфляція, вже з рубль 30 в 89-му до 5 рублів в 91-му. На сьогодні це все. У мене ще є одна підбірка періодичних видань радянських про риболовлю. Покажу їх в наступному відео. Бувайте!